тягнути інтригу. І я запрошую для нагородження за друге місце у антипремії «Золота коса», ну, власне, нашого срібного переможця. Як ви бачите, переможцем став Євген Петруняк, народний депутат від партії «Слуга народу». Євген Петруняк, він, як на мене, знаєте, якщо по інших депутатах ми там можемо, ми демонструємо, який вплив вони мали на нецінові заходи, власне, що відтягнули законопроект, заблокували законопроект, ще щось, то по пану Євгену можна сказати навіть у цифрах. Саме з його слів, з його пропозиції на засідання комітету податків у 2020 році було відтерміноване на півроку запровадження акцизу на тютюнові вироби для електричного нагрівання та сигарили було відстрочено на півроку.